Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Знову свій. Президент Зеленський повернув громадянство Саакашвілі. Коли чекати повернення? Правила на майбутнє. Верховна Рада взялася за новий виборчий кодекс. Що хочуть змінити? Back in USSR. Пентагон оголосив тендер на купівлю радянського озброєння. Навіщо? Вибуховий коктейль. До Європарламенту пройшли одіозні особи та відверті сепаратисти. Хто вони? Президент Володимир Зеленський повернув громадянство Михайлу Саакашвілі. Відповідний указ опубліковано на сайті глави держави. Одразу після цього речниця Саакашвілі повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці, що вже завтра він повернеться в Україну. Я нагадаю, рішення про припинення громадянства екс-губернатора Одеської області у липні 2017 року ухвалив тодішній президент Петро Порошенко. Нове кадрове призначення глави держави. Колишній міністр фінансів Олександр Данилюк очолить Раду нацбезпеки і оборони. Указ про його призначення секретарем РНБО опубліковано на сайті президента. Моя мета – це зробити, перетворити РНБО у такий стратегічний майданчик для прийняття важливих рішень для держави. І зараз, особливо в цій ситуації, таких накопичилось досить багато. І вони, хоч і загальний мандат РНБО – це національна безпека, на цьому етапі і питання енергетики стали, особливо в цьому році, питаннями національної безпеки. І питання фінансової ситуації. Новий виборчий кодекс і відставка прем'єра – дві теми, якими найбільше переймаються парламентарії. Із-під сукна народні обранці дістали виборчий кодекс і планують розпочати обговорення його положень. Та перед тим Верховна Рада має намір звільнити Гройсмана за власним бажанням. Чи є голоси для відставки Гройсмана та чи готові обранці скасувати мажоритарку? Подробиці далі. У напівпорожній залі чим ближче до виборів, тим дужче пахне виборами. Хтось із нардепів уже на округах, а дехто наполягає на якнайшвидшому скасуванні мажоритарки. Людина на мажоритарці платить 2-3 мільйони доларів, щоб отримати мандат. Ну подумайте, що він буде робити, коли прийде до парламенту? Він буде відбивати ці бабки, які потратив. Він буде грабити людей. Офшорні схеми, схеми в бюджеті, відкати. Ми давно наставили, щоб збирательний кодекс був внесен в зал. В першому читанні ми за нього голосували. Мы считаем, что в том виде, в котором сегодня пропорциональная система – это прямая политическая коррупция. И мы будем поддерживать избирательный кодекс, который даст пропорциональную систему с открытыми списками. Я убежден, что если мы займемся законопроектом о выборах и даже потратим неделю на его рассмотрение и примем, это будет намного эффективнее и полезнее для общества, чим ті пусті законопроекти, якими насичена повістка дня сьогодні. Виносити в зал для розгляду виборчий кодекс планують наступного тижня. Головне і принципове, що він змінює, запроваджує пропорційну виборчу систему з відкритими партійними списками. У першому читанні документ ухвалили в листопаді 2017-го. За цей час робоча група напрацювала тисячі поправок, на які доведеться витратити не один робочий день. 5000 правок? Ну, так. Є принципові. Є блоками, скажімо так, є непринципові. Якщо є політична воля, то на непринципових ніхто не наполягає, тим більше вони часто густо, багато з них перегукуються. Тому питання зайти в виборчий кодекс, анонсований спікером, це питання наших зобов'язань зайти і розглянути. Встигнемо, не встигнемо? Окей, давайте подивимося дисципліну в залі. Там є різні правки, але слід розуміти, що робоча група, яка працювала більше року, вона напрацювала, в принципі, цілісний текст. Він доволі якісний. І всі дебати, і всі дискусії могли вестися в рамках цієї робочої групи. І зараз є поправки, які не враховані, а є поправки, які враховані. Оці враховані, вони не становлять таку величезну кількість власне роботи. Тому я думаю, що можна би було оперативно розглянути його протягом тижня, якби була політична воля і було справді бажання. Разом із тим, навіть якщо народні обранці розглянуть поправки і змінять правила, на дострокові вибори парламенту, заплановані на 21 липня, нововведення не вплинуть. І, по суті, норми діятимуть для наступників.
Ми послідовні прихильники зміни законодавства. Але в тому ж числі сьогодні те, що говорить пан Парубій, і те, що говорять сьогодні декілька фракцій в парламенті, в тому числі блок Петра Порошенка, інші, вони говорять, що зараз треба розпочати процедуру зміни виборчого законодавства в той час, коли вже вибори йдуть повним ходом. Це такий великий обман. Це така велика маніпуляція свідомістю людей, щоб коли вже йдуть вибори по старому законодавству виборчому, щоб зараз не сіла, не впала приймати новий виборчий кодекс, який займе всі 2 місяці до парламентських виборів і не дасть приймати жодного вагомого закону. Та у підсумку ані в Народному фронті, ані в блоці Петра Порошенка не вірять, що цей парламент зможе щось змінити. Мої прогнози, особисто мої, як політика, я вважаю, що виборчий кодекс прийнятий не буде. Занадто багато поправок, занадто багато контроверсійних моментів, дуже багато устарілих норм. Робоча група не встигає це робити, буде виноситись на наступний пленарний тиждень. Чим ближче до виборів, тим менше народних депутатів буде в залі. Окрім виборчого законодавства, парламент має ухвалити ще одне політичне рішення – відставку прем'єр-міністра. Саме Верховна Рада може звільнити Гройсмана голосуванням і заплановані кадрові питання на четвер. Що стосується, наприклад, ситуації з виборчим кодексом, його треба голосувати, якомога швидше. Насправді зараз є шанс його проголосувати в другому читанні, отримати хоча б на наступні вибори нормальний, адекватний виборчий кодекс без закритих списків, які пропонував Зеленський, без мажоритарників, які хоче і там і Зеленський, і Порошенко, і вся інша стара свора, скажімо так, отримати хоча б нормальний новий закон на наступні вибори. Що стосується відправки Гройсмана, ну Гройсман хоче ж відставку, то треба його відправляти в відставку. Він не хоче працювати з Зеленським. Зеленський не хоче працювати з ним. Чого тягнути насправді? Людина хоче, людину треба відправляти в відставку разом з Кабміном. Гройсман написав заявлення про відставку. Тому я сподіваюся, що в четвер в цьому питанні буде поставлена точка, якщо це не очередна політична спекуляція. Ви вспомните, скільки чого витворяла ця коаліція, вірити їм не можна. Чи відправлять Гройсмана у відставку, цілковито залежатиме від БПП і Народного фронту. Там найбільше депутатів. І без їхніх голосів парламент не зможе ухвалити жодного, а тим паче кадрового рішення. Катерина Лисенко, Юлія Жешко, Вадим Свиридонов, Василій Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Окрім законотворчих питань, лунали у парламенті також заяви. Зокрема, спікер Верховної Ради оголосив про вихід із фракції БПП Сергія Капліна. Сам же нардеп заявив, що чекав на цю заяву 3 роки і обурився, мовляв, увесь цей час його вихід із політсили навмисне замовчували. 3 роки тому, коли коаліція провалила відставку антисоціального прем'єра Яценюка, я відразу написав заяву про вихід з коаліції. Після цього Парубій разом із керівництвом коаліції мали б розпустити Верховну Раду. На це були абсолютно законні конституційні підстави. І вдумайтесь, лише сьогодні, через 3 роки, голова Верховної Ради України оголосив про мій вихід. Тобто вони фактично тримали в заручниках мої документи для того, щоб не було необхідних підстав для розпуску і щоб далі лобіювати для олігархів закони. 6 населених пунктів на сході країни можуть залишитися без води в майже 30-градусну спеку. Мовляв, усе через борги за електроенергію. Ситуацію під свій контроль взяла партія «Опозиційна платформа за життя». Саме ця політсила повідомила про проблему і нині наполягає добиватиметься від влади її негайного вирішення. Усі деталі у наших кореспондентів. Два садика. Ця школа і один садик. Ось так сьогодні з самого ранку забезпечується питною водою частина дитячих садків, шкіл та лікарень Бахмута. Постачання води в місті припинилося вчора ввечері через те, що значна частина міста знаходиться в низині. В водогоні є деякий запас, проте з кожною годиною води стає все менше. В Бахмуті є кілька свердловин, проте вони всієї потреби міста не перекроють, розказують в мерії. Під угрозою залишитися без води около 50 тисяч населення міста Бахмут. На сьогодні ще в резервуарах зберігається определений рівень води, а от район, один район у нас страждає без води. Вже почали підвоз води в жилі мікрорайони. 8 єдиниць техніки задіяно, 6 для підвозу технічної води, 2 для підвозу питьової. Звісно, є проблема з ГСМ,
рішаємо вопрос. У разі необхідності кількість вантажівок-водовозок можуть збільшити до 20. Більше свердловини не забезпечить. З 9 часов вечора води вже нема. І коли вона з'явиться, неізвісно. От у мене мать працює в водоканалі, вона позвонила, предупредила. А це вже сусідній Солидар. Місто славиться своїми соляними шахтами. Тут становище з водою ще гірше. Від учора водогін зовсім сухий. Для значної частини містян це могло стати неприємним сюрпризом. Проте на допомогу прийшло сарафанне радіо. Зятя попрошу, привезе з колодця. Діти живуть в своєму домі. Поэтому, ну, а так, будем как-то обходиться. Не знаю, какой прогноз. Никто же не объявил людям, нигде ничего не было. Потом уже говорят, где-то там Facebook, в общем, кто где на YouTube, кто где прочитал. А так никто. Мне позвонила знакомая со шахты Свердлова. Кто-то ей там сказал, может быть, на работе. Ну і так, от так от ми узнавали. Люди намагалися зробити запас, проте деякі не змогли. Кажуть, з труб текла і ржава брудна вода. Ми запаслись, ну на день, возможно, хватить. Хотіла зробити вчора запас, вечором сказали, дадуть воду. Я відкрила, вона грязна, я іспортила те, що у мене було, і залишилася без води, у мене води нету. Чиновники кажуть, що сьогодні ввечері міський водогін запрацює на 2-3 години, а вже завтра зранку 7 водовозок вийдуть на маршрут. Тим часом в місті, де значну частину грошей заробляють на туристах, які відвідують соляні шахти, вже з завтрашнього ранку, скоріш за все, не будуть працювати кав'ярні та їдальні. Вже ми працювати не будемо. Води немає, але працювати ми не будемо. Хоча в нас є ємкість для води, але її не вистачить людям. Окрім Бахмута та Солидара, без води лишилися ще 4 населених пункти. Все через те, що комунальне підприємство «Вода Донбаса» за борги за спожиту енергію відімкнули від мережі. В самому підприємстві ситуацію не коментують, посилаючись на ці пару рядків на сайті. В умовах вже майже літньої спеки це загрожує локальною санітарною катастрофою. В таких умовах ситуацію під особистий контроль взяв народний депутат, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Це все взагалі трагічна ситуація. Ми беремо її під свій контроль. Сьогодні вже буде оформлений депутатський запит і я вважаю, що якщо влада не буде приймати, я маю на увазі залишки уряду, які ще залишились, не будуть приймати заходів з цього приводу, то ми будемо вимагати, щоб вони були притягнені до кримінальної відповідальності. Тому що вони накоїлися тарифами, вони натворили весь цей жах, і сьогодні люди із-за їх невиконання ними своїх посадових обов'язків будуть без води. Тобто це просто жах, і залишки старої влади, які чіпляються за нею, будуть нести відповідальність. А ситуацію візьмемо під свій контроль і будемо дивитися, щоб з мером поспілкуємось і допоможемо, щоб люди отримали воду найшвидше. Наразі депутати сукупно з місцевими чиновниками намагаються стабілізувати ситуацію та запустити водогони. Руслан Смещук, Лариса Зубенка, Вадим Ревун, Вадим Свиридонов та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». На передовій сьогодні 2 обстріли і обидва із забороненою зброєю. Бойовики били із мінометів 120-го калібру по українських позиціях поблизу Мар'їнки та Широкиного. Один армієць зазнав поранень. Підрозділи об'єднаних сил дали відповідь на ці провокації. Втрати із боку супротивника уточнюють. Нормандська четвірка може зібратися вже у липні у новому складі, тобто за участю Володимира Зеленського. Про це заявив сьогодні під час відеоконференції для преси спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. За його словами, до українських виборів Росія була не готова до таких переговорів, та зараз цю ідею ми обговорюємо. Остання зустріч лідерів нормандської четвірки – це Франція, Німеччина, Україна та Росія – відбулася у Берліні у жовтні 2016 року. Після цього були винятково переговори політичних консультантів МЗС країн-учасниць цього формату. Що стосується нормандського формату, то процес, яким керують Німеччина і Франція, ми цілковито підтримуємо і пильно його відстежуємо. Так, вони обговорювали можливості зустрічі у цьому форматі вже в липні. Думаю, із датою ще остаточно не визначилися. І в цьому потрібна згода не тільки Києва, а й Москви.
Завтра день миротворця ООН. Українські військові вже 27 років беруть участь у місіях по всьому світові. За цей час 55 із них загинули під час виконання завдань. Наші армійці гідно конкурують із військовиками найсильніших армій світу. І свідчення того – це запит на участь українців у місіях з урегулювання військових конфліктів. Цього року на запрошення секретаріату ООН ухвалено збільшити чисельність наших миротворців і направити до складу місії ООН у Малі. Побільше серед блакитних касок і українських жінок-військових. Близько 45 тисяч військовослужбовців взяли участь більш ніж у 27 міжнародних операціях. Українські миротворці виконували завдання в країнах колишньої Югославії, на Африканському континенті, в країнах Близького і Середнього Сходу. Станом на сьогодні 347 військовослужбовців Збройних сил України беруть участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки під проводом ООН, НАТО та у складі миротворчих сил. Контракт із минулого. Пентагон здивував світ, оголосивши тендер на закупівлю ще радянських боєприпасів. Навіщо вони американцям, експертів розпитав Дмитро Анопченко. Це оголошення у системі держзакупівель і дійсно здивувало. Підрозділ Пентагону, який опікується придбанням озброєння, оголосив тендер, зацікавлені у боєприпасах радянського зразка. Є й конкретний перелік. Потрібні патрони для автомату Калашникова різних калібрів, пістолетів Токарєва і Макарова і кількох кулеметів, зокрема і знаменитого ПКМ. Були б це патрони за стандартом НАТО, ніхто б не здивувався, стандарт на закупівлі яких сотні. Ну, а так, преса передбачувано розхвилювалася. Американська стривожена, невже у Москви будуть щось купляти, але навіщо? Російська таки взагалі висунула теорію змови, думали, що країну хочуть підставити, або передбачали, що це можливо для України закупівлі в рамках військової допомоги. У тендері справді не вказано, для чого патрони. Є тільки примітка, що постачальник має доставити їх за межі континентальної частини США, що ще більше підігріло чутки. З документів також зрозуміло, що закупівля ця за так званою програмою UOR – Urgent Operational Requirement. І вона передбачає поставку у найбільш стислі терміни для підрозділів, які беруть участь у безпосередньому контакті з противником. Але за цією процедурою закупівель у Росії бути просто не може, пояснили мені військові експерти. Надто довгий час зайняли б узгодження між Вашингтоном і Москвою. Так що це наймовірніше буде контракт із виробниками зі Східної Європи, що виготовляють боєприпаси радянського зразка, в тому числі і українські заводи могли б у тендері взяти участь. Тож загадка, навіщо Пентагону патрони радянського зразка, має дуже просту відповідь. Для місцевих підрозділів, які і досі використовують легку стрілецьку зброю радянського ще виробництва, ті ж самі автомати Калашникова, у країнах, які підтримує Вашингтон. Зокрема, в Сирії і Афганістані там і досі є поліцейські підрозділи військові, які координують свою діяльність зі Сполученими Штатами. А ще для власних навчань. У Штатах заведено під час навчань використовувати і озброєння, і камуфляж ймовірного противника. Тут навіть російські бойові літаки через треті країни закуповують, щоб навчати своїх пілотів. А тому у невеликих обсягах необхідні патрони і для Калашникова, і для Макарова. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Посилилося напруження на Балканах. Сербські збройні сили приведені у стан повної бойової готовності. Все через арешт сербів на півночі Косово під час сьогоднішнього рейду. Прем'єр-міністр Косово пояснив це боротьбою із організованою злочинністю. А у Белграді вважають, що мета спецоперації – це залякати та вигнати сербів із Косово. А такі дії Приштини загрожують стабільності і миру у цьому регіоні. Колишній італійський прем'єр Сільвіо Берлусконі, лідер каталонських сепаратистів Карлос Пучдемон, ще невиїзний політик-неонацист із Греції, литовська зірка баскетболу та австрійська шеф-кухар. Такими депутатами поповнився Європарламент під час останніх виборів. Про нестандартні нові обличчя у Брюсселі розкаже Олена Абрамович. У списках новообраних депутатів Європарламенту чимало цікавих імен. Наприклад, туди потрапив грецький політик-неонацист Яніс Лагос, якого судять за вбивство репера та інші злочини. Щоб взяти участь у сесії Європарламенту, він має просити спеціальний дозвіл на виїзд за межі своєї країни. Ще один переможець, лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон, навпаки, має придумати, яким чином повернутися в Іспанію.
Моє завдання у вигнанні – дати голос тим, хто його не має, і рухатися вперед за тих, хто не може цього робити. Мати можливість їздити Європою, розповідати людям, що відбувається в Каталонії. Без повернення в Іспанію Пуждемон не зможе почати роботи, а там йому загрожує арешт. Останні роки він перебуває в екзилі в Бельгії. Потрапив до Європарламенту і чотириразовий прем'єр Італії, 82-річний Сільвіо Берлусконі. Маємо важливу місію, адже Європа потребує докорінних змін. І щоб досягти їх, ми повинні змінити наших союзників – Європейську народну партію, яка готова на будь-яку більшість у Європарламенті. А ще до Брюсселя тепер регулярно навідуватиметься австрійська телеведуча і шеф-кухар Сара Віннер. Вона отримала крісло від партії «Зелених», хоче заборонити пестициди та генно-модифіковані продукти. Ще одна зірка – чи не найвідоміший литовський баскетболіст Шарунас Марчульоніс. Також представлятиме у Європарламенті «Зелених». Стане євродепутатом і німець Ніко Семсрот, який називає себе найсумнішим коміком у світі та тренером із демотивації. У роботі їх побачимо уже в липні. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Президент Австрії призначив нового голову уряду. Ним став міністр фінансів Хартвіг Легер. Уже сьогодні він замінить на посаді Себастьяна Курца, якому напередодні парламент оголосив вотум недовіри. Урядовці кабінету Курца продовжать свою роботу, утім працюватимуть лічені дні до формування так званого кабінету експертів. Він отримає повноваження щонайменше до дострокових парламентських виборів у вересні. Свою посаду Курц, я нагадаю, втратив через політичний скандал. У травні німецькі ЗМІ оприлюднили відео, на якому віце-канцлер Штрахе домовляється про фінансування своєї передвиборчої кампанії із невідомою росіянкою. За це обіцяє їй австрійські держконтракти. Поліцейський для громади. У Міністерстві внутрішніх справ презентували всеукраїнський проєкт об'єднаних територіальних громад і Нацполіції. Відтепер кожна ОТГ, а їх в Україні вже майже 900, буде забезпечена з офіцером, який не тільки працюватиме на її території, але й житиме там. Про роботу звітуватиме перед керівництвом і громадою. Перші 34 таких поліцейських заступають на службу у Дніпропетровській області вже завтра. Ми пропонуємо суспільству новий рівень комунікації і поліцейського сервісу, так званий ком'юніті полісінг. Мета проєкту – забезпечення кожної територіальної громади офіцером поліції, таким офіцером, який буде жити і працювати безпосередньо на території територіальної громади. Проєкт охопить близько 30 тисяч невеличких міст України, в яких проживає 28 мільйонів наших громадян. Хто такий поліцейський офіцер громади? Це офіцер поліції, який орієнтований на вирішення безпекових потреб саме своєї територіальної громади. Він доступний для населення, тому що постійно знаходиться поруч з людьми, проживає і працює на території територіальної громади. У нас з вами є два ключових завдання. Завдання номер один. Українці мають жити краще. Завдання номер два. Жити мають у безпеці. Я радий, що сьогодні ми є свідками початку нового постійно діючого проєкту «Поліцейський і громада». Дуже важливо, щоб цей зв'язок, який має бути направлений на забезпечення якісних умов життя, безпеки, якісного реагування на будь-які ситуації, дав можливість людям відчути впевненість і безпеку. Чергове слухання у справі міністра інфраструктури Володимира Омеляна відбулося у Солом'янському суді столиці. Як повідомила прес-служба антикорупційної прокуратури, на засіданні зачитали обвинувальний акт. Я нагадаю, Омеляну інкримінують незаконне збагачення. За даними слідчих, він приховав понад 11 мільйонів гривень у деклараціях за 15 та 16 роки. Міністрові загрожує до 10 років позбавлення волі. Наступне засідання суду відбудеться 23 серпня. Львів без садового. Депутати від міських фракцій «Свободи» та «Блоку Петра Порошенка» вимагають дострокового припинення роботи мера. Проєкт відповідного рішення вони вже готують. Чи підтримають їх колеги? Про це у сюжеті Христини Гашенко.
Біля входу до Львівської міськради голови місцевих фракцій «Свободи» та «Блоку Петра Порошенка» пояснюють, чому виступають за дострокове звільнення Андрія Садового. Один із аргументів – скандальна передача 28 мільйонів гривень львівському автобусному заводу. Незважаючи на те, що був супротив громадськості, незважаючи на те, що була чітка визначена позиція більшості депутатів Львівської міської ради, без жодного погодження ні з бюджетною комісією, без жодного погодження сесії Львівської міської ради, ці кошти були тихенько виведені з статутного капіталу Львівського комунального підприємства. Натомість у юридичному департаменті міськради нагадують, кошти на ці автобуси виділили самі депутати на сесії. Очевидно, що були передбачені кошти в бюджеті на це, і очевидно, що це голосувалося на сесії Львівської міської ради. Так, це історія є давня. Автобуси були закуплені до Євро-2012, і з тих чи інших причин розрахунки з них не були проведені. Тобто банально місто віддало борг. Ухвалу про відсторонення Садового депутати планують подавати в міськраду. Юридичні підстави для цього є. Ще в 2017-му суд визнав незадовільною роботою мера у зв'язку з загибелью людей на Грибовицькому звалищі та й закриттям полігону для відходів. Однак розглядати рішення депутати від БПП пропонують не зараз. Ми готові розглядати її після закінчення виборчого процесу до парламенту, щоб Андрій Іванович не вважав, що це є політична боротьба. Найбільша фракція «Об'єднання "Самопоміч", лідером якої є Андрій Садовий, проти припинення його повноважень. І відповідно для того, щоб ця ухвала була прийнята, необхідно 2/3 голосів, а це є неможливо без голосів фракції «Об'єднання "Самопоміч". Чи винесуть на розгляд питання про дострокове припинення повноважень Андрія Садового, невідомо. Так само невідомо, чи готовий мер піти у відставку. Сьогодні він у відрядженні. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Майже 1500 українців захворіли на кір минулого тижня. Із них понад 800 – це діти. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Від ускладнень після цієї недуги померли 17 людей. Найбільше хворих на Рівненщині. Чи вдалося стабілізувати ситуацію, з'ясувала Сніжана Сидорук. 70 нових хворих на кір лише за минулий тиждень. Загалом по Рівненській області за 4 місяці зареєстровано 3282 випадки кору, або це становить 283,3 випадки на 100 тисяч населення. Оцей показник в нас, наш показник є найвищий по державі. Найчастіша хвороба вражає дітей. 80% госпіталізованих були нещеплені. Загалом за минулий рік 300 хворих, це стаціонарно пролікованих. Серед них велика частка дітей раннього віку, звичайно, шкільного віку були, діти до року були. Інфекційні відділення місцевих лікарень нині поволі порожніють. Недуга, кажуть медики, нарешті почала відступати. Найбільша частка хворих на кір припадала на січень. Це було проліковано близько 100 хворих. Поступово динаміка йшла на спад. У квітні в інфекційному дорослому відділенні проліковано 27 пацієнтів. Минулого тижня в нас поступило 8 пацієнтів. Щеплення на рівні 95% здатне створити бар'єр для інфекцій. Однак на Рівненщині такого колективного імунітету немає. На сьогоднішній день, попри те, що вже другий рік в нас йде ріст захворюваності на кір, не щеплені по області 8336 дітей. Спалах небезпечної хвороби можна зупинити лише вакцинацією, переконують медики. Тож в області нині активно роблять щеплення і дорослим, і дітям. Люди зрозуміли, що вакциновані легше переносять або в легкій формі, або взагалі не хворіють на кір, то почали пацієнти щепитися. Лише у цьому медзакладі цьогоріч уже щепили понад 2000 жителів Рівного, дітей і дорослих. Медики запевняють, вакцина якісна і в достатній кількості. Термін придатності 05-20 року. Достатній кількості на даний час знаходиться 146 доз вакцини. Вакцина має індикатор. Ось. Він має бути чуть світліше, ніж оцей кружок. Тоді вона нормально рахується. Віднедавна МОЗ зняло вікові обмеження щодо щеплення проти кору. Тепер рятівну ін'єкцію безкоштовно отримують дорослі і малюки до року. Згідно календаря профілактичних щеплень, планові щеплення ми робимо в рік і в 6 років. Але якщо дитина до року,
є випадки в нас захворювання дітей до року, то ми рекомендуємо і закликаємо дітей, які були контактні у вогнищі, до 6-місячного віку, значить, проводити щеплення теж. Наразі хвороба пішла на спад, однак кір не відступив, кажуть епідеміологи. Нові спалахи захворюваності прогнозують уже на початку осені, коли почнеться навчання у школі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. Українців більше не лікуватимуть ваннами із глиною та електрофорезом. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Відтепер з'являться нові посади. Це лікар фізичної та медичної реабілітації, фізичний терапевт та ерготерапевт. За словами Супрун, це допоможе пришвидшити видуження хворих, адже медики застосовуватимуть доведені, а не сумнівні народні методи реабілітації. Шалена десятка. Охочих стати прем'єром Британії щодня більше. Хто може замінити Терезу Мей на посаді, дізнайтеся після реклами. Дочекайтеся.
У центрі Львова вночі підпалили відділення Альфа-банку. Як встановила поліція, невідомі розбили вікно і кинули приміщення займисту речовину. Постраждалих немає. Відділення розташоване на першому поверсі житлового будинку. Мешканці викликали пожежників, ті загасили вогонь. Поліція відкрила кримінальне провадження. У банку ситуації не коментують. Це не перший випадок підпалення відділень Альфа-банку у Львові. Торік у листопаді невідомі жбурнули займисту суміш у приміщення одразу двох офісів. Спочатку чули стукіт якийсь, не зрозуміло. Я так зрозумів, вони скло били. Ну і все, а потім побачив дим, син молодший, вибіг всіх людей, підняв на ноги. Вийшли на вулицю. Внаслідок пожежі вогнем знищено оргтехніку та меблі на площі 5 метрів квадратних. Також пошкоджено оргтехніку та меблі на площі 15 метрів квадратних. Загалом до ліквідації загоряння залучили 4 одиниці спецтехніки та 16 рятувальників. Державне бюро розслідувань розпочало слідчі дії щодо вчорашнього бунту у виправній колонії в Одесі. За попередньою інформацією, причиною заколоту стали погані умови утримання засуджених і низька якість харчів. Про це, мовляв, не раз повідомляли адміністрації колонії, проте жодної реакції не було. Нині в установі запровадили особливий режим, посилили охорону, скасували для в'язнів побачення з родичами та зустрічі з журналістами. Там і далі стверджують, що під час планового обшуку засуджені напали на працівників. 15 співробітників поранили і двоє досі знаходяться у лікарні. Без світла і води вже місяць мешканці будинку у місті Штола Черкаської області. Чому місцеві чиновники не квапляться вирішувати цю проблему, з'ясував Станіслав Кухарчук. Цю затишну квартиру сім'я Лідії Кунець зробила самотужки з кімнати у відомчому гуртожитку Шполянського заводу запасних частин. На початку 90-х усім мешканцям навіть дозволили приватизувати житло, але з балансу підприємства будинок чомусь не зняли. Увесь цей час люди жили і горя не знали. Аж доки кілька тижнів тому завод не почав систематично відключати воду та електрику, адже п'ятиповерхівка на одній лінії з підприємством. Я прийду, вже так було двічі на тому тижню, а кіт теж хоче водички, ну і я хочу хоч чаю попити. Нещодавно підприємство офіційно визнали банкрутом. І зараз триває процес його ліквідації. Ріжуть не тільки станки, а й комунікації. За електрику ми платимо по розрахунках, так як на завод, а не для користувачів звичайних будинків. Нам поставили ультиматум, що в обленерго прийшов лист, що завод буде ліквідуватися і буде повністю відключена ця підстанція. За вимогою мешканців електро- та водопостачання до будинку таки підключили. Включили, але ненадовго. За законом, будівлю має взяти на баланс місто, та чиновники з цим не квапляться. Ольга показує стос документів, де є судове рішення про ліквідацію заводу. І в ньому чітко прописано передати два житлових будинки підприємства в комунальну власність. На даний час комунальну власність на баланс органів місцевого самоврядування наш будинок із мережами так і не переданий. Щоб передати будинки в комунальну власність, необхідно клопотання власників заводу. Але там коментувати ситуацію, м'яко кажучи, відмовились. Та не нам не знімати, бо ще з камеру розіб'ю і ліцо розіб'ю. Блін, не базарте так кучеряво. Диви, то витягни її сюди. То витягни, бо ще зламаю руку ногу. У Шполянському ж міськвиконкомі і раді взяти будинок на баланс. Але через те, що квартири приватизовані, законодавчо зробити цього не можуть. Тому з заводом домовились тільки про передачу мережі водопостачання. Щоб мати світло, людям доведеться самотужки будувати нову підстанцію. Для цього їм треба створити ОСББ. Фінансами місто обіцяє підтримати. У нас по програмі є співвідношення 60% – це місцевий бюджет, 40% – власники квартир. Але ж на сьогоднішній день немає жодних ні кошторисів, ні сум, про які б йшла мова. Вартість нової підстанції щонайменше 2 мільйони гривень. Та люди побоюються, що створивши ОСББ, залишаться наодинці з цим будівництвом. Міським чиновникам вони не вірять. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Кабмін оприлюднив дані моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів за 2018 рік. У рейтингу усі області та місто Київ. До уваги беруть економіку, інфраструктуру, бізнес-клімат та доступність та якість медицини і освіти. Хто лідирує, а хто пасе задніх – дивіться далі.
Уже четвертий рік перше місце серед областей України посіла Харківщина. Слідом за нею Рівненщина, далі Вінниччина. Четверту і п'яту позиції зайняли Дніпропетровська і Чернівецька області. Свою оцінку Міністерство регіонального розвитку розрахувало за 62 показниками в 12 напрямках. Харківщина найперша за доступністю і якістю послуг у сфері освіти. Другою після Києва вона стала у напрямках розвиток малого та середнього підприємництва, відновлювана енергетика та енергоефективність, а також соціальний захист і безпека. Так само, як і торік, Харківська область залишилася лідером у галузях освіти, розвитку альтернативної енергетики та енергоефективності. У регіоні найнижчий рівень безробіття в Україні. Порівняно з іншими областями, тут більше людей отримують соціальні послуги і мають роботу. Цього року на Харківщині значно підвищилися доходи місцевих бюджетів, зросли обсяги сільськогосподарського та промислового виробництва. Іноземці стали активніше інвестувати, а будівельники зводити більше житлових будинків. За цим показником область піднялася з 13-ї позиції на 3-ю після Херсонщини та Чернівецької області. Боротьба за прем'єрське крісло. Уже 10 політиків претендують на посаду очільника уряду Великої Британії. Хто воліє замінити Терезу Мей і довести Брекзит до кінця? Про це знає Світлана Чернецька. Чудовий день. Ще пак, незважаючи на щораз більшу конкуренцію, Борис Джонсон залишається фаворитом перегонів. За прогнозами букмекерів, він має найбільші шанси стати наступним прем'єр-міністром. Утім, розслаблятися екс-меру Лондона зарано. Йому в потилицю дихає міністр внутрішніх справ Саджид Джавід. Ця країна потребує відновлення довіри, пропагування єдності та створення більших можливостей, особливо для молоді. Я вірю, що зможу все це зробити. Джавід може стати першим в історії країни представником нацменшин на посаді прем'єра. Його сім'я приїхала в Британію з Пакистану. Батько усе життя працював водієм автобуса, а Джавід досягає дедалі більших вершин у політиці. Вже 10 претендентів заявили про бажання зайняти офіс на Даунінг-стріт. Половина із них – діючі міністри, інша половина – колишні члени уряду. Тож кожен має за плечима чималий досвід у великій політиці. Із 10 кандидатів – дві жінки – екс-міністр праці та пенсії Естер Маквей та колишня представниця уряду в парламенті Андреа Летсом. Наразі є багато гарних кандидатів, і я не буду порівнювати себе з ними. Але моя сутність – це поєднання рішучості та співчутливості. Я доводжу справи до кінця і зможу об'єднати країну. Головне завдання для наступного прем'єр-міністра залишиться тим самим – втілити Брекзит. І усі кандидати обіцяють таки вивести країну з ЄС. Хто саме очолить уряд, стане відомо вже наприкінці липня. До того часу обов'язки прем'єра, як і раніше, виконуватиме Тереза Мей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». 46 років на сцені, 100 мільйонів проданих записів, понад 40 золотих і платинових альбомів. Одна із найвідоміших рок-груп світу «Кіс» їде в Україну. Європейська частина світового туру стартувала у Німеччині. На концерті у Лейпцигу побувала Тетяна Логунова. До концертної зали ще навіть не впускають, а арена Лейпцига уже в облозі фанатів. У черзі і молоді, люди більш поважного віку, які «Кіс» слухали ще підлітками. Цю групу взагалі не можна ні з ким порівняти. Коли вони з'явилися у 80-х, був особливий час. Я думаю, таких незрівнянних гуртів уже більше і не буде. А ця компанія до концерту кумирів готувалася кілька годин. Фірмовий кісівський грим накладали, як і музиканти на початку своєї кар'єри власноруч. Це прощальний тур, його не можна пропустити. Це музика на покоління, тут ті, кому і 15, і 60 років. Прощальний поцілунок. Легендарні «Кіс» ідуть зі сцени і дякують фанам, влаштовуючи видовищні концерти. Тут у Німеччині розпочалася європейська частина туру «Кінець дороги». Загалом же у Європі у музикантів заплановано 26 виступів. Якщо прощатися, то феєрично зі сцени за вишки метрів 20, з платформами у польоті і піротехнічним шоу. Ну і, звісно, з найкращими композиціями. Для прощального туру «Кіс» обрали 20 хітів – найпопулярніші пісні за 46 років музичної кар'єри. У рамках
рамках світового туру легенди глем-року приїдуть і до України з тоннами світла, звуку і піротехніки. На грандіозне шоу чекають і українські зірки. Олег Скрипка вже з квитком. Мене складно назвати фанатом групи Кіс. Я мега-фанат групи Кіс. З молоком матері я цю музику впитав, тому що я виріс саме на оцьому поколінні музики. Кіс, тим паче, це ну, мега-іпатаж, костюми. І ну, я думаю, що це подія для України дуже-дуже серйозна, для мене особисто. Я безумовно йду на концерт групи Кіс. І це вічна музика. Збирається на концерт і Ірина Білик. Обожаю рок-музику, эту энергию, тем более на НСК Олимпийский 16 числа, я знаю, что будет концерт. Я думаю, что весь Киев будет, вся Украина будет. И я очень хочу взять с собой своего сына, ему 20 лет, и он обожает всю старую такую вот древнюю енергічну музику, поэтому Глеб, я беру тебе з собою. У Києві Кіс дадуть концерт 16 червня на стадіоні Олімпійський. Тетяна Логунова, Наталія Шумакова, Геннадія Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Як 17 днів вижити в лісі без їжі та води, яку швидкість розвиває новий китайський потяг та який вигляд матимуть тепер євробанкноти? Про це та інше у нашому огляді. Євросоюз уводить в обіг нові банкноти номіналом 100 та 200 євро. Кольорову гаму попередніх збережено, однак оновлені купюри трохи вужчі. Завдяки цьому, впевнені розробники, краще вміщатимуться в гаманцях, а банкомати їх швидше опрацьовуватимуть. Окрім того, ці сотки та двохсотки мають додаткові елементи захисту, як-от невидимі знаки, які може считати лише спецмашина. Також додано новий елемент – голограму, що змінює зображення, коли купюри перевертають. Хайвей замість літної смуги. На Тайвані винищувач сів на трасу. Пілот виконав цей трюк у рамках масштабних військових навчань. Армійці відпрацьовували сценарій захисту від вторгнення Китаю, який претендує на острів. Винищувач приземлився на шосе, дозаправився пальним, змінив озброєння і знову злетів. Вдалий вилов трапився екоактивістам поблизу грецького узбережжя. Команда дайверів із Греції та Нідерландів підняла з морського дна 2 тонни рибальських сіток. Пластикові тенета загрожували життю колонії рідкісних середземноморських коників. За словами активістів, щороку в морі недбалі рибалки залишають 640 тонн пластикових пристосувань для вилову риби. Китайська залізниця йде на рекорд. У Піднебесній тестують прототип найшвидшого потяга. Новий «Маглев» може розганятися до 600 кілометрів за годину. Це найбільший показник серед поїздів на магнітній подушці. Новий поїзд розробляє Державна китайська залізнична корпорація. 2021 року його планують запустити в комерційне виробництво. Ласкаво просимо додому. На острові Мауї, штат Гаваї, місцева громада влаштувала вечірку з нагоди повернення інструктора з йоги, яка на 17 днів загубилася в тамтешніх лісах. Шукали її більш як сотня добровольців із залученням приватного вертольота. На цю операцію зібрали онлайн 75 тисяч доларів. У лісах жінка пила воду зі струмків, їла лися й корінці. Її знайшли знесиленою, з подряпинами, сонячними опіками та зламаною ногою. Польоти не у вісні, а наяву. В англійському Глостері троє відчайдухів політали з реактивними рюкзаками у місцевому порту. Один із пілотів – засновник компанії, що виготовили ці дивонаплічники. 2017 року розробника внесли до книги рекордів Гіннеса. Він зі своїм рюкзаком розігнався до понад 50 кілометрів за годину. Чоловік мріє про змагання для пілотів із реактивними наплічниками. В Італії показали робота-силача, здатного зрушити з місця 3-тонний літак. Сам же він заважки трохи більше, як 127 кілограмів, а завдовжки – лише метр. Як один із наймогутніших роботів у світі впорався з літаком, зняли на відео. Розробники кажуть, такої вправності йому додають спеціальні кінцівки з гумовими ручками. Завдяки їм робот має міцне щеплення з ґрунтом. Коштовна дрібничка. У Гонконгу за 7,5 мільйонів доларів пішов з молотка перстень із рожевим діамантом. Вага камінця 3,43 карата. Однак цінність його у рідкісному насиченому рожевому забарвленні. Новий власник побажав себе не називати. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.